новинами з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 104-та доба війни Росії проти України. Свій внесок у нашу перемогу щодня та щохвилини робить кожен українець. Ми пишаємось нашим військом, нашим народом та зробимо все, аби більше ніколи ворог не зазіхнув на нашу свободу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Зрячі серце. Українське товариство сліпих у Дніпрі облаштувало під шелтер для переселенців ще одне приміщення. Пальному на АЗС бути. Українські прикордонники та митники створили для бензовозів зелені коридори і першочергово пропускають фури з пальним. Шведський фронт. Переселенці з Краматорська перевезли до Дніпра виробництво та шиють для ЗСУ. І про це та інше більш детально. Зараз на Дніпропетровщині все спокійно. У кожному куточку області майорить синьо-жовтий стяг. Ситуація контрольована, окупантів на території немає. Кордони під захистом ЗСУ, повідомили в обласній військовій адміністрації. Але вчора по обіді і в ніч проти вівторка під обстрілами знов опинився Криворізький район. Спершу ворог з артилерії обстріляв село Мар'їнське Зеленодольської громади. Агресор прицільно бив по житлу мирних людей. Загорівся будинок, рятувальники пожежу загасили. Місцеві не постраждали. А пізно ввечері рашисти гатили з ураганів по Великій Костромці. У результаті були пошкоджені житлові будинки, газопровід, електромережа. Крім того, осколкові поранення отримав 46-річний чоловік. На жаль, був поранений чоловік. В ногу наразі він в лікарні. Його життю нічого не загрожує. Дякуючи Богу, так обійшлося. Людина жива. Решта району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Прикордонні території надійно захищені нашими хлопцями. Шановні, тримаємося, трішечки ще попрацювати треба. Роботи у нас ще дуже багато, так само як багато цих рашистських організмів. Але ми їх здолаємо потихеньку і все буде Україна. Через обстріли цивільної інфраструктури та поранення людини правоохоронці відкрили кримінальне провадження, порушення законів та звичаїв війни. Будь-які військові об'єкти на цій території відсутні. 354 боєприпаси лише за 3 дні. Стільки рашистських подарунків знищили піротехніки Дніпропетровщини з 3 по 6 червня. Про це повідомив заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук. Загалом з 24 лютого сапери знешкодили в регіоні понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. Левова частина – сучасні снаряди, якими орки обстрілюють наші прикордонні території. Ті, що межують із зоною активних бойових дій. Окупанти гатять з далекобійної артилерії забороненими касетними снарядами практично щодня. Тож вибухотехніки працюють без вихідних. І навіть після нашої перемоги, кажуть експерти, на повне розмінування України піде більше ніж 5 років. Тож мешканців Дніпропетровщини закликають бути уважними та обережними. Що робити, коли зброя потрапила до рук і як з нею правильно поводитися? У Дніпрі стартував курс із правил поведінки під час воєнного стану під назвою «Джавелін». На ньому дітей від 10 до 16 років навчатимуть практичним навичкам поводження зі зброєю. У ролі інструкторів – працівники комунального підприємства «Муніципальна варта». Охочі займатимуться у групах по 20 людей. Курс двотижневий. Щоб діти розуміли, щоб в них не було хаосу під час якихось дій, щоб вони діяли злагоджено. Наприклад, якщо буде сигнал тривоги, або якщо вони знайдуть якусь вибухівку, щоб вони її в руки не брали. Все, з'єднаємо магазин. Треба розуміти, що ми в жодному випадку не робимо з дітей вояків. Ми маємо дітей навчити, як забезпечити своє життя і життя людей, які поруч з ними знаходяться. Тому що героїзм українських дітей вже був продемонстрований не раз. На превеликий жаль, є випадки за часи повномасштабної війни, коли діти ціною власного життя рятують дорослих. Бензовозам зелене світло. Прикордонники та митники першочергово пропускають фури, які їдуть в Україну з пальним або запальним в країни Євросоюзу. Для цього транспорту створили і погодили з сусідніми державами зелені коридори. У Державній прикордонній службі наголошують, бензовози проходять усі прикордонно-митні процедури контролю першими і за спрощеними процедурами. Якщо автівки накопичуються в черзі на виїзд з України, їх зразу супроводжує поліція до найближчого пункту пропуску за окремою смугою.
Раніше були черги з бензовозів, я водій бензовозу. На сьогодні ніяких черг немає. Скорочена процедура оформлення до мінімуму. На сьогодні все прекрасно. Проведено взаємодію з представниками суміжних країн, які також пішли на зустріч представникам України. Та також позачергово приймають транспортні засоби, які перевозять бензин та дизельне пальне, також пропускають на виїзд. Компенсація від держави для аграріїв. Сільськогосподарським підприємствам відшкодують збитки, завдані війною. В Мінагрополітики повідомили, що в Україні запрацювала електронна платформа для збору та своєчасного опрацювання інформації про руйнування в аграрному секторі. Йдеться про знищені інфраструктурні об'єкти, сільхозтехніку, обладнання, а також викрадену продукцію, насіння та відібрані земельні ділянки. Аби отримати компенсацію, аграріям необхідно подати заявку на сайті dmhagroin.ua. Вказати свої дані, надіслати фотопідтвердження та опис нанесених збитків. Україна майбутнього. Українські міста після перемоги візуалізують архітектори зі всього світу. Митці за ініціативою Recreate.ua представили проєкти відновлення наших міст. Роботи надсилали протягом 2 місяців. Журі відібрало 28 кращих, а потім і трійку переможців. Перше місце отримала візуалізація модульної системи на Київщині. Друге дали за візію відновленої будівлі Харківської облдержадміністрації, яка зараз стоїть понівечена російськими ракетами. Бронза – у проєкта комплексу на місці зруйнованої залізничної станції на Сумщині. Конкурс ідей продовжується. Щоб долучитись, переходьте на сторінку проєкту Recreate.ua у соцмережі. 211 «за». Стільки голосів зібрала петиція про перейменування Новомосковська. Нагадаємо, вона з'явилася у системі місцевих електронних петицій 18 березня. Автор документа Роман Овчаренко пропонує змінити назву міста, аби розірвати будь-який зв'язок з країною-агресоркою. Станом на 6 червня її підписали 211 людей з необхідних 200. Наразі петицію має розглянути місцева влада. А потім, за словами очільника Новомосковська Сергія Резніка, рішення про перейменування має ухвалити Верховна Рада. Проте зараз чимало місцевих виїхало через війну, тому до цього питання, наголосив мер, повернуться після перемоги України. Нові ліжка, комунікації та санвузли. Українське товариство сліпих у Дніпрі обладнало ще одне приміщення під шелтер. Підприємство допомагає переселенцям з перших днів війни. Дають прихисток, годують та забезпечують всім необхідним. Скільки сьогодні можуть прийняти людей та в яких умовах вони житимуть, розкажемо далі. Обшарпані стіни, відсутність комунікацій та зруйнований санвузол. Таким ще 2 місяці тому було одне зі складських приміщень Українського товариства сліпих у Дніпрі. Сьогодні його не впізнати. Воно буде розраховано на 20 ліжко-місць з побутовими усіма. Це душ, кухня і ліжка. Це окреме приміщення на території, хоч їх добрими дуже не назвеш, це не є домівка, але ми хотіли створити тут такий домашній затишок. Однією з перших, хто обживе нове приміщення, буде пані Галина. Вона з Попасної. До Дніпра приїхала з 2 доньками, сином та 3 онуками. Зі слізьми згадує, як на початку березня залишились без домівки та чим дуже тікали від війни. Второго почали хорошо обстрілювати Попасною. І дома, і все, і горіло, як то кажуть, і посілок, і такі дома. А ми в бомбоубіжищі, повно було народу. Там і на стулках, і так, і з дітками, і всім, і в горводоканалі, і в підвалі. Сиділи там, просиділи 3 тижні. З дітками от цього ні води, ні світу, нічого не було. О, свічечки, каганці, той, як трошки бензинчику достанемо, значить, світ є. Родина пані Галини в шелтері УТОС вже 2 місяці. Тепер житиме в більш комфортних умовах. Все, і кроваті, і так, то чистенько, світло. Є прекрасні туалети, 2 прекрасні машинки, пожалуйста. То вода гаряча і холодна, кушать завозять. Ну що, і печки, і мікроволновки є, пожалуйста, можна. То спасибо їм большое, звісно.
УТО скажуть, з ремонтом приміщення допомагали волонтери, благодійники та будівельні компанії. Зробили каналізацію, водопровід, провели електрику, а ще… Оздоблення стін, це монтаж підвісної стелі, це укладання плитки, це всі сантехнічні роботи, це всі малярні роботи. Ну, все, що тут бачимо, це було зроблено нашими спеціалістами. Десь за 3 тижні вийшло таке приміщення. Та й це ще не все. В УТО зготують ще одне приміщення під шелтер. Роботи на фініші. Михайло з родиною живуть у дніпровському шелтері 2 місяці. Приїхали з Донеччини. До війни чоловік працював покрівельником та зараз опановує ази ремонту. Вже незабаром він та ще 3 родини зможуть переїхати в оновлене приміщення шелтера. Осталось покрасити стіни, поклеїти обої, ну, плафони поставити і розкатати лінолеум. Все, заносити кроваті і все. Жилище готове, скажімо так, для прийняття поселенців нових. Наразі шелтеру необхідні додаткові руки та допомога. Всі, хто бажає долучитися до доброї справи, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. А ще підприємство працює та прискорює нашу перемогу, тому приймає замовлення на профільну продукцію. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». У мирному житті вони шили сукні та костюми на замовлення. Зараз шиють для ЗСУ. Хтось керував салоном з тканинами або крамницею з музичними інструментами. А дехто за 20 років віддав машинобудівному заводу. Вони всі жили у сонячному Краматорську Донецької області, де кожен розвивав свою справу. Та прийшла війна, і їм довелося тікати від рашистських обстрілів та розривів снарядів. Підприємці з Краматорська переїхали до Дніпра і наважились разом із собою перевезти швейні машинки. Як адаптувалися на новому місці, наша Ольга Величко розкаже. Принесла з дому мішок спальний, і ми взяли його, просто от розкрили, ну, перемалювали. З цього розпочалась їхня діяльність у Дніпрі. Під одним дахом їх об'єднало горе війни та жага бути корисним українській армії. Зараз 6 мешканців Краматорська Донецької області шиють для переселенців шелтерів, шпиталів, хоспісів та, звичайно, на передову для військових. Починали зі спальників, а як запитів від наших захисників побільшало, дали клич у соцмережах. Так зібрались земляки за однією справою. Це якась авантюра просто була. Просто, ну, були такі думки, що ні, хто там буде шити, кому там це все потрібно, потім повернемось і заберемо, і, ну, і мені нічого не потрібно, лише перемога. Були думки, що це мій ресурс, що я можу підтримати не лише себе, але й інших. За 2 місяці жінки та чоловіки відшили до 200 комплектів постільного, зо 30 спальників, а ще спідня. Найпопулярніший запит – на шоломники. Розкріть для них робить Людмила Миколаївна. Задача, якого мого економніше, вилажити на цьому, на цій тканині таких от деталей, щоб було якомога більше цих деталей. До війни жінка керувала салоном із продажу тканин. Більш ніж 15 років пані Людмила віддала улюбленій справі. Зі слізьми на очах згадує рідне місто. Кожен з нас мріє, якого мого швидше повернутися додому на своє робоче місце, зустрітися за кавою, обійнятися і виконувати далі свої завдання. Пані Тетяна у Краматорську шила на замовлення сукні та костюми. Тепер її навички наближають перемогу. Каже, хоча не втілені замовлення ще залишились. Ми хотіли рубашки пошити, якісь цікаві принти, не скажемо які. А потім думаємо, що треба, ми вирішили Арестовича. Да, наше як успокоююче, да, ми потім після війни будемо теж йому успокоюватися. До війни гадки не мав, що таке шиття. Більш ніж 20 років Олександр пропрацював на машинобудівному заводі у Краматорську. Каже, переїзд до Дніпра давався дуже тяжко. Швейні машинки вивозили у декілька етапів. Але мало вірили, що у Дніпрі зможуть знайти приміщення і облаштувати майстерню. Зізнається, думки про рідну домівку не полишають. За домом сумим, бо там ще квіти наші живі. Будинок цілілий, так. Да. Дома веб-камера залишилася, то я передивляюся. Якщо дуже сумно, я подивлюся там
любимий диван і ще там деякі там речі. Тобто подивився, все ціле. Все нормально, трохи відлягає. Із приходом тепла військовим знадобились гамаки. За їхній пошив відповідає пан Костянтин. До війни чоловік керував крамницею з музичними інструментами. Військовим піаніно зараз не треба, щоб робити. Гамаки. Рученьки згортають, оце так. І строчимо. Час від часу поміж роботою за машинкою сумує за рідним краєм. Тут тикаться-микаться приходиться з хати до хати. Великі міста мене не приваблює. А Краматорськ – от якраз та золота середина. І красиве, і тихе. Підприємці та швачки з Краматорська кажуть, шитимуть доти, доки з української землі зникнуть російські орки. І їхній рідний Краматорськ заживе під мирним небом. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Прощальний вальс, квіти та сльози. У школах Кам'янського сьогодні пролунав останній дзвоник. Понад 1000 випускників вирушили у доросле життя. Кожен заклад обирав власний формат святкування. Хто має укриття, влаштували свято наживо. Святкову лінійку провели і в ліцеї номер 1. З його порогу сьогодні пішли зо 30 дітей. Як випускників провели в доросле життя, бачила Анастасія Вільхова. Дитячий гомін на шкільному стадіоні, щемливі слова та прощальний вальс. Попри дистанційне навчання у першому ліцеї Кам'янського, свято для учнів все ж таки організували. Катерина – одна з випускниць. Ділиться, план на майбутнє вже має, але ще не відчуває, що шкільне життя позаду. Понимаешь, что ты будешь приходить только в школу, как в гости, но уже не будешь посещать уроки или прогуливать, или в столовой в очереди стоять. Очень сложно. Но я пытаюсь осознать, но пока не приходит это осознание, все равно как-то. Кажется, что завтра еще будут онлайн-уроки, или там завтра надо будет прийти помочь отнести книги. То есть еще нет такого понимания, что все закончилось. Підтримати Катерину прийшла мати. Вона – вчителька молодших класів в першому ліцеї. І вже тоді, 11 років тому, стала й першою вчителькою для донечки. Дітям вчителів найскладніше. Ну, по-перше, вимоги до них, звісно, дуже ставляться такі високі. Ну, а взагалі мені пощастило з дитиною. Ми зробили з батьком все, що від нас залежало, щоб столиця і наша країна отримала дитину, яка хоче навчатися, може навчатися. І я сподіваюся, вона не хоче нікуди за кордон, вона хоче тільки бути в Україні. І я цим пишаюся. Особливий день сьогодні і для пані Ольги. Вона – класна керівниця 11-го Б. Це її перший випуск. Жінка згадує, як познайомилась з тодішньою малечею. Ох, вони бешкетували, де тільки могли, як тільки могли. Але зате було з ними весело. Так? На них завжди можна покластися. Вони такі добрі, вони щирі, вони чуйні. Найкращі діти у світі. Останній дзвоник з концертом від 11-класників. Танцювали і прощальний вальс. Кажуть, до нього готувалися попри тривоги. Готувалися дуже складно. Було багато репетицій в нас. Були сирени, багато сирен було. Ми ховалися. Було дуже страшно під відкритим небом тренуватися. Але вивчили танок та будемо танцювати. Завітав на останній дзвоник і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав випускників. Найактивнішим вручив подяки. Подякував і їхнім батькам. Хочу привітати наших випускників, які в цей непростий час закінчують школу. Хочу побажати вам, щоб обов'язково всі ваші мрії, всі ваші цілі обов'язково здійснилися. Все, що ви ставите перед собою в вашому майбутньому житті, щоб воно обов'язково здійснилося, ви працювали на благо нашої країни. Сьогодні в Кам'янському останній дзвоник лунав для більш ніж 1000 11-класників. Тепер у планах успішна здача екзаменів та випускний. Урочистості планують з дотриманням усіх заходів безпеки.
До випускних у нас індивідуальний підхід. Якщо заклади, які мають укриття, і це знову ж таки буде це зібрання тільки для випускників, для такого вузького кола, або це поза межами навчального закладу, там, де є укриття, ну, наприклад, в театрі, там, якщо є укриття і так далі, то в нас пройдуть в такому в звичайному форматі випускні вечори. Випускні в Кам'янському заплановані на 1 липня. Тоді відмінникам вручать медалі. Цьогоріч у місті 28 медалістів, 10 срібних та 18 золотих. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Дедлайн – 7 червня. Сьогодні останній день, коли вступники мають підтвердити свою участь у національному мультипредметному тесті та обрати локацію, де його складатимуть. Зробити це можна і в Європі. Тимчасові екзаменаційні центри створять у 39 європейських містах. За кордоном тест проводитимуть так само, як і в Україні – в спеціально обладнаних приміщеннях, де з учасниками працюватимуть україномовні педагоги. Якщо є питання, звертайтесь до Українського центру оцінювання якості освіти. Номер телефону 044-486-0962. 1 вересня сядуть за парти у школах та вишах. В Україні планують повернути учнів та студентів до офлайн-режиму навчання. Про це в етері національного телемарафону повідомив перший заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко. Водночас він додав, що освітні програми очікують зміни з певних предметів. Насамперед, це стосується дисципліни «Захист вітчизни». Зокрема, йдеться про посилення практичної спрямованості цього предмета і поява окремого блоку лекцій, що стосуватиметься протимінної діяльності. Замість сухостою – нові дерева. У Кам'янському відновлюють зелені насадження на проспекті Тараса Шевченка. Дбаючи про безпеку містян, комунальники викорчували старі дерева і на їхньому місці висадили 40 нових платанів. Вони довгожителі та мають пишну крону, яку легко обрізати. Платани обрали не випадково, говорять фахівці. Влітку вони рятуватимуть кам'янчан від спеки, а восени радуватимуть багряним листям. Крім того, вони ще й екологічно цінні. У містах, де є великі промислові підприємства, що забруднюють атмосферне повітря, платани висаджують для оздоровлення довкілля. Зараз от висаджуються нові дерева породи платан, вони п'ятирічні, з комом ґрунту. Усі дерева будуть поливатися кожного дня, будемо слідкувати за кожним висадженим деревом. Кілька місяців тренувань та зйомки на двох локаціях – просто неба. У Дніпрі 30 дівчат виконало танцювальний номер на житломасиві «Перемога». Діти від 3 до 13 років танцювали під пісню української співачки Насті Каменських «Я – Україна». У такий спосіб, кажуть, хотіли підтримати державу у важкі часи. Дійство записала на відео. Сподіваються, що патріотичний кліп сподобається глядачам і збере мільйони переглядів. Заходяться всі рани, розчиниться все кров. Колись мене побачиш ти квіточою і знов. Сперва появляется Украина, которую очень сложно в это время. Потом ее поддерживают ее жители, а после чего ее поддерживают ангелы. Мы живем лишь мрією и верой, что мы переможем. То есть мы сделали танец до Дня Перемоги. И мы хотим, чтобы все сейчас его побачили и відчули, что перемога уже близко. Рафаель Казбекова – чемпіонка. Юна дніпровська скалолазка завоювала золото в Австрії. Її визнали найкращою на міжнародних юнацьких змаганнях Color Fest в категорії «Важкість» серед дівчат 12-13 років. Участь у змаганнях взяли ще четверо українців, проте вони не зайняли призових місць. А дніпровська легкоатлетка Анна Рижикова виборола срібло на змаганнях у Нідерландах. Спортсменка показала другий результат на етапі World Athletics Continental Tour Gold. Вона подолала дистанцію 400 метрів з бар'єрами за 55,62 секунди. Таким чином Рижикова здобула медаль на четвертому турнірі поспіль і вкотре підтвердила статус однієї з найсильніших бігунок світу. Зазначимо, 400 метрів з бар'єрами – її коронна дистанція. Цього сезону українка виступала на ній двічі і обидва рази була у трійці призерів. Дніпрянка виграла срібло на турнірі в Савоні та бронзу на етапі Діамантової ліги у Бірмінгемі. Це остання інформація на цю годину. Більше на нашому сайті. Сюжети переглядайте на YouTube. Читайте новини та пам'ятайте, нас не переможуть, поки розум холодне, а серце гаряче. Бережіть себе. Слава Україні!